У середу опівночі наряд управління превентивної діяльності ГУНП спільно з групою реагування Бобровицького відділення поліції зупинили 5 вантажівок з львівським сміттям. За словами правоохоронців, біля Нової Басані на трасі Київ-Суми поліціянти помітили 2 фури з номерними знаками, як повідомляється, західних областей. Зупинили, перевірили документи і з'ясували, що в контейнерах побутове сміття з міста Лева. За накладними вантаж прямував до Дніпра. Пізніше на трасі з'явилися ще 3 фури. Вантаж такий самий, відправник також, дестинація інша – Київщина. На загал на 5 трейлерів – 100 тонн сміття. Водії кажуть, хто давав команду на перевезення, не в курсі. Хто давав команду вам їхати сюди? Ніхто нічого не давав. Не давав ніхто? Хазяїн сказав, сідайте в машині, їдьте прямо по дорозі. Людина більше, ніж я. Поліцейські заявляють про відкриття кримінального провадження за статтею 239 Кримінального кодексу – забруднення або псування земель. Автомобілі при цьому заарештовуються. Зараз вилучені документація у водіїв. Водії пояснюють, що вони перевозили цей мусор до інших регіонів на полігони. Але що то за полігони, що за домовленості були, і дійсно ли вони везли це сміття в інші регіони, будемо з'ясовувати в ході перевірки. Крім того, правоохоронці кажуть, до візиту автопотягів з подарунками від культурної столиці України готувалися. Наряди з нагляду за дорожнім рухом та групи реагування патрульної поліції наразі працюють в посиленому режимі.